6-9 клас. Підходить до завершення наша остання виховна година у цьому навчальному році. Звичайно, тему, по якій ми з вами сьогодні розмовляли, вона дуже поширена і дуже актуальна, так? Тому що щастя є вислів кожного своїм. Але давайте, як продовження нашого етапу уроку, і ще буде наша чарівна скринька, де ви візьмете щось таке дуже чарівне, дуже цінне для вас, так? Так, ну, розмах, будь ласка, так, дівчатка, що там є в нашій? Ох, Вікторія, попалась нас. Ну, відомі слова, що щастя – це вічна дорога земна. Щастя – це літо, зима і весна. Щастя – це сонце, злива і сніг. Щастя – це пісню ділити на всіх. Щастя – це віра в добро і любов. Щастя – це музика вільних дібров. Щастя – це друзі і рідний твій дім. Щастя – це світ, подарований всім. Скажіть, будь ласка, то що ж таке для вас щастя? Підказки ви щарівної скриньки вже брали, так? Можливо, хтось свою вас взяти нам підкаже. Будь ласка. Щастя для мене – це бачити щасливих своїх рідних. Молодець, дякую, тобі сідай. Для мене щастя означає це, щоб мене підтримували завжди і в усьому. Так, завжди і в усьому. Хорошо, добре. Це, мабуть, і друзі, і батьки. Так, Валя, будь ласка. Для мене щастя – це кожного ранку бачити маму і тата. Молодець, гарні слова. Богдан. Для мене щастя – це насамперед вірні друзі. Вірні друзі, так, добре. Може? Світланка, давай. Для мене щастя – це коли всі здорові та знайти свій шлях у своєму житті правильно. Хорошо. Вірний шлях, так? Так. Добре, дякую. Максим. Для мене щастя – повертати з кожного дня до рідного дому. До рідного дому, так. Адже це наша маленька батьківщина, так? Рідний дім. Руслан, будь ласка. Для мене щастя – це знайти свою другу половину. Так, теж щастя. Хорошо, добре, молодець. Люда, будь ласка. Для мене щастя – це коли здорові мої батьки. Так, дякую тобі. Знаєте, 9 клас, а для мене щастя було дійсно великим щастям виховувати таких дітей, як ви. Для мене ви найкращий клас у світі. Креативні, веселі, добрі, щедрі, позитивні. І хочу побажати вам насамперед, що в вашому домі завжди щастя. Це що? Мирне небо. Ваша родина. Здоров'я всі члени вашої родини. Тому що це найголовніше в житті, повірте, будь ласка. Щастя, щоб завжди у вашому житті були квіти. Вони є доповненням вашого життя. Щоб було кохання. Якщо не буде кохання, наш світ що? Буде не таким цікавим, так? Не таким гарним, не таким ніжним. Тому що кохання понад усе. Я вам бажаю знайти все-таки свою половинку в майбутньому, щоб вона була раз і назавжди. І насамперед хочу звернутися до вас, оскільки ви скоро полетите у вирій, щоб щастя ніколи від вас не відлітало, а лише прилітало. Так що давайте на такій ноті ми завершуємо нашу останню виховну годину в 9 класі. До побачення. До побачення.